Сергій Лазарєв, яке має відношення до ЛДНР, Київ стонер випустив дуетну пісню з росіянином. Софія Стужук бажає миру Росії. А також Анатолій Анатолійович, як живеться біженцю у Франції. Є про що поговорити ваш новинний цукровий шугар Дедді Пліткар. Тобто я підготував найгарячіше безпало Music 24 на 7 про музику та головні події зі світу бізнесу. Знаю, що потрібно зробити, обов'язково підписатись на канал, поставити вподобайку, а також залишити свій коментар для подальшого просування ролику. Але у зв'язку з тим, що через війну в Україні з монетизацією на Ютубі зараз дуже дуже тяжко. Прошу вас включити VPN і переглядати мій ролик. З включеним VPN-ом адже це допоможе хоч якось урегулювати ситуацію і підвищити ставку коефіцієнт монетизації ролику. Буду вам щиро вдячний! А ми розпочинаємо. Інтриги, плітки та секрети зірок. Ми знайдемо усе, що вони приховують від нас. Гарячі новини та події українського і світового шоу-бізнесу: без пало м'юзік. Розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал. О, сьогоднішній випуск розпочнемо зі Сергія Лазарева. Актор Актор, перепрошую, співак. В перші дні війни, як тільки Росія ступила на територію суверенної України, спочатку виклав, значить, Чорний квадратик ні війні, досить жорстко розкритикував росіян і дії російського Кремля. А потім, коли. Прижали яєчки Сергію зі сторони Кремля. Він вирішив затихнути, затих, роботи немає і почав викручуватися як може. І тут він перевозувається в повітрі і тепер підтримує діток, які постраждали від війни, від таких поганих українських солдатів в лапках, діти ЛДНР, які зараз лікуються. Котрі втікали від війни, яку розв'язала в Україні. Україна. Вибачте за тавтологію, але саме це пропагандує рашка. І тепер Сергій Лазарєв, білий пухнастий принц, врятує дітей Донбасу від жорстких наслідків ем, воєнних дій Росії. Дуже плачевно, це означає, що Сергію не так важлива його громадська позиція і його людські якості. Він собі не знайшов сил залишити рашку, тож. Продається він, продається його думка, продаються корпоративи. Як ви відноситесь до такої новини? Сергій Лазарєв допомагає дітям Донбасу, постраждалих від агресії нацистів. No comments. Я за мирное небо над головой. Я за то, чтобы войны не было, чтобы убийства прекратились. За то, чтобы нашу свободную, суверенную страну, Украину оставили в покое и не трогали. Чтобы мы жили, как и раньше, в мире. Я за то, чтобы россияне жили себе спокойно, никого не трогая в своей стране. А мы жили свободно и спокойно, без необходимости защищаться и отстаивать свои границы в своей. Я за мир, за жизнь, за любовь, за добро, за людей. О, ось такие старичные инстаграм-сторис від Софии Стужук, яка дубцію нині навіть зараз, після сто якоїсь дня війны. Намагається сісти на два стільці, тому що в неї була до цього досить активна аудиторія з України. Потім вона набрала шалені оберти в ражці. І ось вона, нехай в Росії теж буде мир. Дачхати ми хотіли, що буде в Росії. Треба, щоб Росія від нас відщепилась. Стожук, ти себе показала, ми зрозуміли, вся країна зрозуміла, яка ти неблагочестива і як для тебе гроші не пахнуть. Тож. Що б ти зараз не робила, тієї популярності, того шаленого хайпу, який був навколо тебе, вже не станеться ніколи. І це факт. Хочеш, пиздуй вражку, і там насолоджуйся життям. Але нема чого зараз розказувати і топити: я замір в Україні, я замір в Росії. Ні. Ти себе проявила. До побачення. Але я ти людину не засуджує. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати, руйнуйте. Київ стонер. Випускає дуетну пісню з Нілето. І все б нічого. Нілето, до речі, виступив проти війни, але був досить обачний в своїх висловлюваннях. Він писав і пост дуже такий нативний, 24 числа, словами пісні гурту Morandi Енджелс. Потім, 25-го зробив анонс, що він не буде ніде гастролювати виступати, і хоче, щоб з обох боків було якомога менше крові. Тоді ще лише розгортались події. Ми не знали, до якого жаху доведе взагалі російська агресія. І сьогодні Ніліто, значить, випускає вже прем'єру кліпу з Київстонеру. Я, включаючи це відео, розраховував побачити щось, ну, скажімо, не те, що нейтральне, але те, що буде транслювати добро, мир, любов і те, що буде спонукати, зупинити ці злодіяння. Але я побачив. Черговий експеримент ні літо з його образом, з його стилем музичним, а Київстонер просто там зачитував репчину, все як завжди. Я не топлю за те, що ти повинен випускати тільки драматичні пісні, тільки патріотичного характеру і так далі. Але настільки не на часі і неадекватно адекватно випускати черговий гавнареп, коли в твоїй країні війна, тобто, в моєму суб'єктивному сприйнятті, я тут даю свій авторський погляд, і він доволі суб'єктивний. Що ти в такий спосіб намагаєшся зберегти свою російську аудиторію і зараз починаєш працювати на неї? Тож для мене нині кейфстонер, якщо я правильно зрозумів, нічим не відлічається від окупантів. Якщо в тебе був зовсім інший меседж і посил, поясни, будь ласка. Але як можна випускати гавнареп в такий непростий Час для всієї країни, хто бачив цю прем'єру, які у вас враження? Поділіться, будь ласка, можливо, я неправильно зрозумів текст і посил цієї композиції. Коментуємо і на завершення. Анатолій Анатолійович розповів в інтерв'ю, що зараз живе у Франції зі всією сім'єю. І, значить, йому держава допомагає, дає 2000 тисячі євро, але він не нагліє. 500 євро. Він віддає, значить, на зсу, 500 чи 600 там євро сім'ї, яка їх приютила, і вони безкоштовно проживають. Для мене особисто взагалі незрозумілий феномен Анатолія Анатоліча. В чому його талант? Поясніть мені, будь ласка. Інтерв'юер, він хреновий, об'єктивно кажучи. Журналіст теж. Ну, Я розумію, що там його Юла підтягувала, і Юла має досить вагому позицію в шоу-бізнесі, але все ж таки, сам по собі Анатолій Анатолійович для мене ні о чому. І, повернувшись в Україну, коли закінчиться війна, якщо він взагалі сюди повернеться, я дуже сумніваюся, що він буде цікавим персонажем. Живеш у Франції? Живий, але фанбази тут якоїсь шаленої уваги та любові до цього персонажа я не зустрічав. Можу помилятись, виправляйте мене. Для цього ми і спілкуємось, залишаємо свої коментарі під кожним нашим відео. І маленька ремарочка на завершення. Друзі, я не видаляю ніякі коментарі. Ніколи жодних коментарів не видаляю. У Ютуба є свої певні алгоритми, і він може просто банити той чи інший комент. Але це не я. Тож, якщо ви вважаєте, що я сижу і видаляю всі коментарі, які мені не подобаються, смішно. Я абсолютно нормально відношусь до хейту і не тільки, тому пишіть, мені цікава ваша думка. Дякую за перегляд. Обов'язково лайк, підписка та коментар. З вами незмінно ваш пліткар Безпалов Мюзик. Не прощаюсь, кажу до зустрічі разом до перемоги. Слава Україні! Безпалов Мюзик розповість вам найактуальніше. Та найцікавіше тисни на дзвіночок, став подобайку та підписуйся на канал.